Усіх жителів Жашківського краю щиро вітають з Великоднем депутат Черкаської обласної ради Віктор Миколайович Вусик. Ця радісна подія нагадує нам про те, що кожен з нас народжений з місією вірити, любити, творити добро, прощати, бути милосердним до інших, служити їм чесною працею, долати життєві незгоди, оновлювати сили і йти далі. Нехай це свято принесе у вашу оселю радість і спокій, а в душі запанує любов та мир. Хай Бог благословляє ваші родини на щасливі долі та довгий вік. Нехай Великдень дарує вам надію і оптимізм, спонукає до духовної єдності задля спільного блага. Міцного вам здоров'я і радості удач, добробуту і злагоди у ваших родинах та щасливого, рясного на нові здобутки довголіття на благо Богом береженого нашого краю. Залишаймось цьогоріч вдома, бережімо один одного та не втрачаймо віри у світле майбутнє. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!